Ще з давніх давин відомий вислів. Якщо у вас болять ноги, то це означає, що ви хворі цілком і повністю. Ви знаєте, не можу не погодитися, тому що дійсно стопа людини вважається фундаментом всього тіла, тим більше, якщо це стосується дітей. Про це будемо говорити з нашим гостем. Дозвольте, я представлю. До нас цього ранку завітав Руслан Пащенко, лікар-ортопед. Вітаю вас, дякую, що знайшли час. Будемо говорити на актуальну, на серйозну тему, тим більше, що скоро вже школу, да, і от дітям зараз не лише купують підручники і шкільну форму, а й ортопедичне правильне взуття. Перше запитання, в якому віці тебе вперше приводити до ортопеда дитину, для того, щоб дізнати, чи є в нього якась патологія? Доброго дня, глядачі, доброго дня. Вперше треба показувати дитину, як тільки вона стала на ніжки. Дитинка пішла, і зразу повели дитинку до лікаря-ортопеда. По місцю проживання, в поліклініці, провели дитинку, якщо немає ортопеда, показуємо хірургу, і спеціаліст вже кваліфіковано подивиться, огляне дитину і призначить необхідні, в разі необхідності, вироби. А які найчастіші патології от переважають у діточок? От, наприклад, ми його привели перший раз на огляд, а в нього вже щось і не так. І або шкільний вік, які найбільші хвороби переважають у дітей? Ну, з ортопедичної патології найчастіше це плоскоступість, які ми можемо виявляти. На другому місці це різноманітні деформації хребта. Це порушення постави, кіфози, сколіотичні постави, за якими теж потрібно спостерігати і контролювати їхній процес, тому що якщо запустити, то доведеться одягати отакі от вироби, корсети. А для плоскостопості ми виготовляємо дуже великий діапазон різноманітних устілок. Сьогодні я хотів вам показати новітній виріб, який запустили у наше виробництво Миколаївське протезне підприємство. Це ортопедичні устілки, виготовлені за технологією 3D-сканування. От у мене таке базове запитання, що таке ортопедичні устілки, да? От яка у них різниця від звичайних, давайте детальніше на цьому зупинимося, для того, щоб було зрозуміло нашим телеглядачам. Будь ласка. Ортопедична устілка призначена для того, щоб встановити стопу в правильне фізіологічне положення, необхідне для корекції деформації. Допустимо, якщо у дитини звичайна плоскостопість, то в цій устілці є супінатор, викладка поздовжнього склепіння, викладка поперечнього склепіння. Якщо у дитини інша патологія, то устілка виготовляється з урахуванням всіх цих нюансів. Тобто варіантів устілок може бути дуже багато. І чим відрізняється виготовлення устілок у нас від закупки устілок в аптеці чи в магазині, це те, що ця устілка буде виготовлена спеціально для цієї конкретної дитини з урахуванням її особливостей, її діагнозу і так далі. Тобто я, як правильно зрозуміла, для того, щоб придбати устілку, спочатку треба рекомендації фахівця. І її можуть зробити індивідуально, і готову придбати не варто. Да? От, ну, звичайно. Тому що в аптеці дійсно їх дуже багато, і варіюють, які хочете. Але все ж таки треба рекомендацію. Так. Звичайно, звичайно. Під час огляду ортопеда лікар призначає різновид устілки. І вже по направленню лікаря ми виготовляємо цей виріб. Різновидів дуже багато. Все ж таки, який матеріал найбільше підходить для устілок? Ну, не тільки для устілок, будь-який виріб. Є такий принцип. Не важливо, з якого матеріалу виготовлена устілка, протез, взуття. Саме основне, щоб виріб був виготовлений правильно. Тобто, це вже питання вторинне. А от кваліфікація спеціалістів, якість обладнання, ну і, звичайно, матеріали теж немаловажну роль відіграють. Я зрозуміла, як правильно доглядати за устілкою? Якщо ми її вже придбали, якщо вона є, я думаю, що вона потребує якогось спеціального догляду. Значить, догляд за устілкою направлений на те, щоб виконати основні правила гігієни. Тобто цю устілку, от, устілки новітніх технологій, вони виготовлені із
матеріалів, які вже пристосовані для того, щоб можна було її і помити, і почистити. Угу. Тобто, звичайними миючими засобами можна доглядати за цією устілкою. Якщо у людини устілка шкіряного, виготовлена з натуральної шкіри, то за нею догляд, як за звичайним взуттям. Я зрозуміла. А як правильно її вставляти в взуття? Тому що у багатьох взуттів є своя устілка, да, яка її треба змінювати на оцю ортопедичну чи ні? Тобто як це має відбуватися, якщо вже придбали? Якщо виникла необхідність одягати ортопедичну устілку, то ми виймаємо рідну устілку із взуття, угу, і замість неї вставляємо ортопедичну устілку. Так. Можна я подивлюся, потримаю, я бачу, що от доволі сильно виражена туди п'яткова частина. Скажіть, чи може отака ортопедична устілка викликати який-небудь дискомфорт у дитини? Тому що дорослий, одна справа, він розуміє, що це необхідно, треба ходити, навіть якщо дискомфорт. Що до дітей? От як в цьому фактично питання? Ви тримаєте в руках напівфабрикат. Напівфабрикат, так. Людина приходить, при видачі проводиться примірка і підгонка. Угу. Тобто, якщо десь якийсь дискомфорт, ми під час примірки це все усуваємо. З другої сторони, якщо устілку зовсім людина не відчуває, то значить вона практично не працює. Тобто, якщо ми хочемо коригувати стопу, то і устілка повинна цю стопу чи назовні, чи всередину, в залежності від діагнозу, цю стопу переводити. Тобто, ці всі маніпуляції з стопою людина, звичайно, буде відчувати. Але великого дискомфорту вона не визиває. Я думаю, що зараз ці матусі, у яких є дітки, дивляться зараз на їх ступні і догадають, варта устілка чи ні, плоскостопість є чи немає. Як вдома? Можна якось це дізнатися чи перевірити? Тому що не всі в цьому орієнтуються. От що треба йти до ортопеда або купувати якесь ортопедичне взуття. Ну, ще з шкільної програми ми пам'ятаємо, що найбільш простий тест – намочити ногу і прикласти до аркушу паперу. Якщо відбиток буде трьохточковий, п'ятка і перша, і п'ята плюснєві кістки відбиваються, то це нормальна стопа. Якщо у нас передній і задній відділ стопи зв'язаний перетинкою, значить вже треба запідозрити плоскостопість і показати дитину ортопеду. При огляді ззаду можна помітити, як п'ятки відхилені назовні. Тобто п'ятки не рівно, а отак трошки або і сильно буває підхилень. Це теж різновид плоскостопості, яку треба теж коригувати, показувати спеціалісту, займатися лікувальною фізкультурою, ну, приймати дієві міри для того, щоб виправити цю ситуацію. Я зрозуміла. Зараз ми вели мову саме про устілки. Є ще ортопедичне взуття. Яка різниця між цими двома поняттями? Різниця в тому, що в ортопедичному взутті, ось ми маємо навіть крім устілки, є ще інші коригувальні елементи. Це і різноманітні вмонтовані жорсткості. Жорстка п'ятка, жорсткий задник, проклейки вздовж пальців, спеціальні ортопедичні каблуки, які можуть теж коригувати стопу або з зовнішнього боку, або зсередини. Крім того, сама устілка, вона коригує тільки під навантаженням. І невеликі деформації підлягають коригуванню устілкою. Якщо деформація велика, то потрібна зовнішня фіксація, не тільки знизу, то тоді вже ортопедичне взуття. А от якщо просте взуття ми йдемо купувати, от знов таки школа, ми кросівки купляємо, і якесь інше взуття, на що треба звертати увагу? Якою взагалі має бути взуття для дітей, якщо воно не ортопедичне? Значить, для повсякденного носіння потрібна звичайна нормальне взуття. Тобто, дуже часто помилка батьків, коли вони для повсякденного носіння купляють спортивне взуття. Кросівки, кеди. Угу. Постійно не ходити не потрібно. Це тільки для фізкультури, для занять спортом. А так, сандалі, туфлі, черевики, чобітки, ну, звичайне взуття. Основне, щоб це взуття було виконане з якісного матеріалу, тобто це або натуральна кожа, шкіра, або інші, ну, не купляти дешеві підробки за 100 гривень, а купляти нормальне взуття, і тоді буде порядок. Я зрозуміла. Давайте підрозумуємо все те, про що ми говорили. Як часто треба відвідувати лікаря-ортопеда? Якщо є плоскостопість, вже поставлений діагноз, тоді мінімум раз у півроку треба показуватися спеціалісту. Якщо ні, то один раз в рік.
І ще запитання, окрім плоскостопості, зрозуміло, що це найпопулярніша хвороба, і ще які можуть бути хвороби? Клишоногість, розпластання передніх відділів стоп – це більш жіноча патологія. Вона починається теж з дитячого віку. У дівчаток, так? У дівчаток – це та патологія, яка приводить до викривлення першого пальця, дуже часто у жінок буває. І це теж бажано виявити в дитинстві, щоб прийняти дієві заходи для того, щоб не було цих проблем у майбутньому. І ще тут таке запитання профілактично. Чи можна носити такі ортопедичні усілки просто задля методів профілактики? Для профілактики це більше пов'язано вже підлітковий, дорослий вік, коли людина отримує навантаження на стопу, яке перевищує середні показники для звичайної людини. Це поштарі, люди, які стоять у станку, військові і так далі. Ці професії, які пов'язані з підвищеним навантаженням, тоді потрібно приміняти звичайну стандартну устілку-супінатор для того, щоб запобігти розвиненню плоскостопості. Я зрозуміла. Я дякую вам. Сподіваюся, що після ваших рекомендацій всі зроблять правильний вибір для того, щоб купувати усілки, для того, щоб діти були здоровими. Я нагадаю, що у нас в гостях був Руслан Пащенко, лікар-ортопед. Тож дослухайтеся до слушних порад, відвідуйте лікаря-ортопеда для того, щоб ваші діти були здоровими.